Доброго дня. На часі новини. У студії працює ведуча Ірина Аріон. Сьогодні близько опівдня надійшло повідомлення про пожежу кафе у селі Кривин Славутського району на Хмельниччині. Про це повідомив прес-секретар Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Україні в Хмельницькій області Андрій Козак. На загоряння були направлені пожежно-рятувальні підрозділи з міст Славута і Нетішин. У гасінні пожежі брали участь 20 чоловік особового складу. На місці пожежі були направлені пожежно-рятувальні підрозділи. Перші підрозділи, які прибули на місці, запросили додаткові сили і засоби, підвищили номер виклику. Загалом було 6 одиниць техніки. На момент прибуття підрозділів перше горіло 270 квадратів покрівлі закладу. Оперативними діями пожежу було локалізовано о 12:13 та повністю ліквідовано о 12:26. Під час ліквідації пожежі пожежа постраждала сімей. Експерти працюють над встановленням причини. Збитки з'ясовуються. До кінця тижня першокласників Хмельниччини повинні забезпечити усіма друкованими підручниками. Про це нам повідомив директор департаменту освіти та науки Хмельницької облдержадміністрації Олег Фасоля. За його словами, учні перших класів Хмельниччини на 96% забезпечені підручниками, а саме букварем та посібником з математики. Не вистачає посібників з іноземної мови та предмету «Я досліджую світ». Подробиці далі у сюжеті. Це перший Е-клас навчально-виховного об'єднання номер 28 обласного центру. Тут навчається 32 учні. Вчителька цього першого класу Наталія Їжак каже, наразі її учні забезпечені повністю букварем та посібником з математики. На жаль, поки що не для всіх ми уроків забезпечення, але, наприклад, букварики та підручники з математики у нас є в повному обсязі на всі перші класи. Не вистачає нам всім однаково ще англійської мови, тому ми в очікуванні. Голос за разом. Good morning. How are you today? I am happy. А це ще один перший клас навчально-виховного об'єднання номер 28. Так тут проходить урок англійської мови. Її викладач Аліна Процюк каже, підручників у них немає. Вивчають англійську лексику за допомогою карток та відео. В принципі, зараз це нам не заважає, тому що є дуже багато електронних носіїв, багато різних сайтів. Якщо є у вчителів бажання, можна знайти будь-що і будь-де, тому що цих сайтів є безліч в інтернеті, і матеріали дуже легко звідти дістати, скачати. Ми використовуємо дуже багато відео, багато ігор. Стараємося, щоб це все було дійсно на високому рівні. Навчально-виховне об'єднання номер 28 – єдина школа на Хмельниччині, де у 10 перших класах навчається 301 учень, каже директор департаменту освіти та науки Хмельницької облдержадміністрації Олег Фасоля. І кожного учня потрібно забезпечити друкованим підручником відповідного предмету. На 3 вересня в нас підручників ніяких не було, але до середини вересня нас забезпечили українською мовою, тобто буквариками. Нам дали 357 підручників. До кінця вересня нас забезпечили математикою, теж 356 підручників у нас є. Решту підручників ми чекаємо. Нам пояснюють, що ми чекаємо субвенції Міністерства освіти. Як тільки вони будуть у місті, вони зразу будуть розподілені по школах. Не вистачає підручників у повному обсязі і в інших школах Хмельниччини. Так, букварем та посібником з математики навчальні заклади області забезпечені на 96%. Не маємо лише підручника одного автора з 11 авторів. 10 авторів вже 100% забезпечені. Маємо 96% підручників з математики. Не маємо підручника лише одного із авторів. Не в повному обсязі наразі є підручники з іноземної та предмету «Я досліджую світ». Ми маємо 26% підручників із іноземної мови і 24% підручників із такого інтегрованого предмету «Я досліджую світ». Підручників обирає вчитель, який йому найбільш підходить до його методики, який він вважає найкращим. За словами Олега Фасолі, до кінця тижня необхідними підручниками для першокласників забезпечать усі школи області. Дарина Денисенко, Іван Мовчан. Новини «Поділля-Центр». Мешканці будинку, що знаходиться у центрі Хмельницького на вулиці Проскурівській, 16, звернулися до управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради з проханням налагодити режим вивезення сміття і облаштувати контейнерний майданчик. За їх словами, сміттєві баки розташовані під вікнами квартири першого поверху. Це спричиняє незручності для жителів будинку. Як можна вирішити проблему, дізнавалася моя колега Ірина Хижа.
Будинок на Проскурівській, 16. Контейнерний майданчик, де розміщені два сміттєві баки, знаходяться під вікнами квартири першого поверху під'їзду номер 4. Саме у ній проживає Валентина Черкасова. Жінка розповідає, у помешканні не відчиняє вікна через неприємний запах. Мусорні баки не повинні стояти відкритими цілий день. І ці мусорні баки повинні виставляти з-під нашого дому за час до того, як приїде машина за мусором від спецкомунстранса. Потім, коли машина уїхала, можна закрити, ви бачите, тут в нас є загорожа, закривати, щоб ніхто не носив ці баки мусор. Мешканці будинку користуються сміттєпроводом, проте начальник відділу з благоустрою управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Тетяна Цип каже, спеціалізований транспорт комунального підприємства «Спецкомунтранс» не може під'їхати до кожного під'їзду, щоб забрати сміття зі сміттєзбірників. Центральна частина перегорожена для заїзду автомобільного транспорту, тому двірник, який обслуговує цей будинок, він вручну маленькими ящиками виносить сміття з першого, з другого під'їзду, з третього, з-під сміттєкамери, да, виносить і скидає от в ці контейнери. В один час машина не приїжджає, так що тут 4 камери. Мені треба хоча б годину, щоб їх вивезти з 3 камер мусор. Головний інженер комунального підприємства «Спецкомунтранс» Юрій Мисливченко каже, контейнерний майданчик вони обслуговують 5 разів на тиждень. Викидати сміття у баки можуть мешканці будинку на Проскурівській, 16 і прилеглі торгові точки. Ми його забираємо понеділок, вівторок, четвер, п'ятниця і субота. Там двійний вивіз сміття, тобто забирається вночі і забирається на протязі дня. Другий вивіз, як правило, у нас буває збій по тому, таки за того, що велика кількість автомобілів стоїть поруч, от, і не дає можливості заїзду нам для другого вибору сміття. Підпорядкування цього майданчика – це УМК «Центральний», так називаємо першого ЖЕКу. Ну, тобто від нас залежить тільки забір, подача автомобіля, вивіз. Заступник директора управляючої муніципальної компанії «Центральна» Хмельницької міської ради Раїса Бондар каже, контейнерний майданчик не знаходиться у їхньому підпорядкуванні. Контейнери встановлені не на прибудинковій території, і управляюча муніципальна компанія «Центральна» не здійснює не прибирання території, де встановлений контейнер. Тетяна Цип каже, іншого місця для встановлення контейнерного майданчика у даному кварталі житлової забудови, яка б відповідала санітарним нормам, немає. Якщо ми їх заберемо, то ми автоматично маємо закрити сміттєкамери у будинку, і люди мають носити це сміття на Соборну 42. Таке рішення реалізують, якщо на це погодяться мешканці будинку. Ірина Хижа, Олександр Горішевський, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Бабине літо прийде на Хмельниччину наступного тижня, каже завідувач сектору метеопрогнозів Хмельницького центру з гідрометеорології Люся Ковалишина. За її словами, в день температура повітря підвищиться до 17 градусів тепла. В першу половину жовтня над Південною Європою, в тому числі Україною і нашою Хмельниччиною, розміщається полоса підвищеного тиску. З нею пов'язана невелика хмарність, тепла погода, комфортна температура без опадів. Це в південній частині, а от північна частина Європи, там переміщуються циклони, пов'язані з ними атмосферні фронти. Періодично вони приспускаються до наших широт і впливають і на нашу погоду теж. Тому у перші ці дні ми відмічали значне погіршення погодних умов з черговим циклоном і його фронтами. Завтра, 5 жовтня, арктичне повітря ще продовжить обумовлювати погоду нашої області. На ґрунті місцями і повітрі заморозки 0,3 градуси морозу, а денна температура підвищиться до 11-16 градусів тепла. В наступні 4 доби погода збережеться без опадів, а температура підвищиться вночі до 5-10, в день до 15-20 градусів з позначкою плюс. 15 команд дитячо-юнацьких спортивних шкіл області сьогодні розпочали дводенну спартакіаду з легкої атлетики. Відбуваються змагання на спортивному комплексі «Поділля» в Хмельницькому. Головний суддя змагань Микола Балицький каже, участь беруть юнаки та дівчата 2002 року народження та молодші від них спортсмени. Обласна спартакіада серед дівчат в системі освіти.
залік загальної спартакіади. Вся легкоатлетична програма, і це серед дюша так традиційно Хмельницький, Староконстантинов і Кам'янець-Подільський. І на цьому ми завершимо випуск. На все добре.